Заклади освіти, загальної середньої освіти в нас буде відвідувати 3 з лишнім тисячі дітей. Це для нас просто мізерна кількість. Здебільшого батьки, яких ми вже опитали, обирають дистанційну форму навчання. Таких сьогодні вже більш ніж 97%. Як бачите, відсоток батьків, які обирають дистанційку, чим ближче 1 вересня, тим збільшується. Якщо ж родина обирає очне навчання, то дитину буде направлено в очний клас того закладу освіти, який має укриття. Одразу хочу сказати, що це зовсім не обов'язково ваша школа, і зовсім не обов'язково ця школа буде буквально поруч з вашим будинком. Таке іноді неможливо. Ми не можемо залишити дитину в школі, де вона навчається, якщо вона перейде до іншої на очну форму навчання. Хай вас це не лякає. Ми переведемо тимчасово дитину до тієї школи, де є очні класи, але місце в її школі, в її класі за дитиною збережеться. І як тільки ви приймете рішення повернутися до своєї школи, до свого класу, ми гарантуємо вам таку можливість. Укриття у нас є таке, яке рекомендоване для використання в 33 закладах. Уроки будуть максимально переведені, скажімо, на такі дві групи. Основні – очно, а окремі – все одно, навіть якщо дитина навчається очно, будуть навчатися дистанційно. Для чого ми це робимо? Для того, щоб максимально скоротити час перебування дитини у школі. Очно дитина буде вивчати основні предмети. Абсолютно 100% це буде математика, українська мова, іноземна мова, історія України, хімія, фізика. Такі предмети, які вимагають лабораторних робіт і очного пояснення вчителя. Задають багато питань, чи можна перевести з однієї форми навчання до іншої. З очної на дистанційну можна в будь-яку хвилину. З дистанційної на очну, якщо будуть місця з 1 вересня, бо ми комплектуємо ці класи зараз і не зможемо відкрити декілька таких класів, бо є ще питання педагогів.